Ми – вітання глядачам 9 каналу. З вами Евеліна Михайленко із прогнозом погоди на вівторок. У Дніпрі протягом доби сонячно, весь час небесний простір не покидатимуть хмари, які, можливо, бризнуть дрібним дощем у середині дня. Вночі повітря прогріється до 18 градусів із плюсом. Схід сонця спостерігатимемо о 5:08, а захід – о 8:30. Температурні показники в день знову будуть прагнути до найвищих позначок. Лише з вівторка термометри зафіксують 29 градусів тепла. Вітру майже не відчуємо, атмосферний тиск у межах норми. Щоб не зумліти від спраги, радимо пити очищену 6 ступенями очистку воду від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. На область чекає малохмарний та спекотний день і практично без дощу. Ніч у Марганці та Нікополі безхмарна та ледь прохолодна. Температурні показники зафіксують 19 градусів вище нуля. Вдень показники зафіксують плюс 30 градусів. Кривий Ріг та Жовті Води матимуть схожу температурну картину. Там термометри триматимуть 19 вночі, а 30 градусів за Цельсієм – вдень. У Кам'янську малохмарно та без опадів. У Новомосковську та Павлограді дощ можливий по обіді. Але на температуру це не вплине. Скрізь цифри схожі. Ніч – 18 градусів тепла, день – 29. На сьогодні в мене всі новини про погоду. Вам хорошого робочого тижня, а ми побачимось уже завтра о цій же порі.